В ефірі новини у студії Тетяна Климчук. Вітаю вас. Чоловіка убили через те, що не позичив гроші. Випадок трапився у Млинівському районі у селі Перемилівка 7 грудня. В поліції повідомили про нього учора. Як розповіла пресофіцерка Нацполіції області Катерина Загурська, 42-річна жінка зі своїм сином прийшли до будинку свого односельця, 90-річного пенсіонера, та попросили позичити гроші. Господар їм відмовив. Тоді 18-річний юнак почав бити чоловіка руками, а потім схопив гострий предмет, що потрапив під руки, і почав наносити удари ним. Мати, злякавшись, втекла, а сам хлопець пішов до сусідів, розповів їм про інцидент і повернувся на місце злочину чекати правоохоронців. Як повідомила Катерина Загурська, слідчі хлопця вже затримали. Наразі вирішується питання про повідомлення йому про підозру та обрання міри запобіжного заходу. Триває набір до лав правоохоронців на Рівненщині, а саме до роти особливого призначення. Штат розширюють, а тому проводять конкурс на 25 посад. Охочі стати поліцейськими можуть подати заявки на офіційному сайті поліції до 11 грудня. В обов'язки спецроти входить забезпечення охорони громадського порядку, а якими мають бути кандидати та які перспективи кар'єрного росту, журналістам Суспільного розповів старший інспектор спецроти Олександр Корж. Кандидат має бути від 18 років, фізично розвинутий, військової служби в поліцію не потрібно, знати законодавчу базу України, закон України про поліцію, Конституцію України. В подальшому можна, є вищі навчальні заклади МВС, системи МВС України, Київський національний академія внутрішніх справ, туди поліцейські поступають, навчаються там, їм надається додаткова відпустка, і вони служать на роботі і получають заробітну плату і також навчаються. Проба пензлика – це перша виставка живопису художниці, початківиці Тамари Бацмай. Експозиція відкрилася вчора в обласній науковій бібліотеці. Вона складається із більше двох десятків робіт, усі виконані олійними фарбами. Інтенсивно почала займатися живописом Тамара Бацмай у 2017 році. А поруч із експонованими полотнами – вірші, які теж написала жінка. Вона також є авторкою 6 дитячих книг, а працює в обласному управлінні пенсійного фонду. Я не вважаю себе художницею, я не думаю, що це щось таке в мене тут шедевральне. Воно писалось не для виставки, воно писалось для настрою. Десь бачиш якусь цікаву фотографію, десь бачиш якийсь цікавий в природі, щось тебе стимулювало зробити. Я ж кажу, я не можу сказати, що я от хожу, шукаю для того, щоб написати. Я сідаю і починаю писати те, що мені хочеться. Вийшло так. Я написала вірш і під вірш картину. Або написала картину, а під картину вірш. Тамара Іванівна, коли малює, вона вся в тому. От вона вся всередині, вона, її тут немає. Тобто, хто б там біля неї танцював, це вона вся в ідеї, вся в ідеї. Ось дуже теплі картини, тому що це її емоції. Вона для себе це робить, вона кайфує і приходить, хочу сама, не знаю що, але ось це ми будемо зараз. І сідає, і воно просто створюється з нуля. Чоловіча команда баскетбольного клубу «Рівне» у додатковий час у Южному обіграла команду «Хімік-2» 82-81. Найбільший очок рівнянам приніс Олександр Шепілєв – 19, у Євгена Коров'якова – 18, у Тараса Шанюка – 16, а Василя Чижа – 14. У першій грі між цими суперниками перемогли господарі 79-64. Таким чином, після 10 ігор у БК «Рівне» 9 перемог. Наступні зустрічі рівняни проведуть 13-14 грудня вдома проти одного з лідерів вищої ліги баскетбольного клубу «Тернопіль». У мене ж наразі все. У студії працювала Тетяна Климчук. З вами ми зустрінемося о 8:30. А зараз передаю слово своїм колегам з «Доброго ранку» у цій студії. Зустрічайте їх уже за мить.